Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я, як і казала, трошки взялася за город, за свої бур'яни. Та я вже працювала. Там он виривала, обривала, а це маленький шматочок гарбузів посаджений, тож, думаю, зараз їх зірву. А тут десь 2 на 5. Треба ж починати насіння вибирати з них. Ну і далі будемо щось робити так клаптиком-клаптиком, і буде чистенький город. Спека трохи, ну по моєму прикладі видно, що спека є. Ну що, закінчила я те, що хотіла. Ось пройшла смужку капусти, прорвала і листя обірвала знизу. І тут також. Така вона поганенька, але я її оце другий день потихеньку поливаю. Воно не дуже тут залите, але я ось просапувала, виривала, то таке, волога земля, не суха. Ну, я думаю, можливо, ще щось наросте. Подивимося. Буду її кожен вечір поливати, та й відійде. Будемо надіятися. Бо така не дуже. Це ось де гарбузи були також. Гарбузи прибрала, загребла. Вон така куча вийшла, потихеньку вже розвидняється. Буду йти до хати, бо вже спекотно, чорнобривчики. Оце ж йду до хати, і мимо ж винограду не можу пройти. Це сьогодні вранці прокинулася, і коментар написаний був там під відео. Та багатенько пишуть, але ж зараз оце, так сказати, залітають відео з консервацією минулорічні, там, де я показувала. І я закривала виноград, ось так обривала, і закривала його з цукром ціленьке. І хтось написав, хіба воно буде добре, воно буде як кавуни квашені. Ну, люди дивляться, хоча б додивилися до кінця. Є виноград маринований там з приправами, те я не люблю, але в кожного різні смаки. А я закриваю солодкий, там цукор, лимонна кислота і все. Воно таке, ну як ото цей компот ми закриваємо, схоже, але він ціленький, його можна посмакувати. Тож, воно смачне, це не кавуни, це воно не квашений виноград. Хоча в кожного різні смаки. Комусь одне подобається, комусь друге. Це нормально. А то буває, о, це ви таке закрили. Для когось може і не смачно, а для когось смачно. Також туди далі буду закривати. От. А Максим сьогодні тут трошки ось працює, один ряд хоче покласти. І все, йому треба йти відпочивати, бо на роботу. Бо ми приїхали, щось не до того було. Ми відпочивали. Ні, звісно, робили щось, але не напрягались, так сказати. Тут після обіду холодочок, то після обіду можна працювати. А зранку сонце. Ну, сьогодні і зранку тут треба покрутитись. Залишилось, наче ще й небагато, але саме тяжче, бо треба подавати. Ну, тут він ще сам цей ряд, а далі 2 ряди треба подавати. Так вимальовується тут вікно. Правда, я не пам'ятаю, як Максим казав, чи з двох сторін тут буде закладатися цеглою, чи тільки з однієї сторони. Ну, вікно таке величеньке буде. Ось так от. От таку тачку сьогодні гарбузів ми перевезли, тут ось і кавунчики ще домашні є. Та такі погані, вони вже переспівші. Тут гарбузи такі невеликі, тут десь повинні бути ще голонасіння. Я пам'ятаю, що вони кругленькі були, а там буде видно. І ось треба трошки вибрати. Можна було під всю тачку, але там ще є робота. Треба вибрати, щоб, ух, які гарячі. Щоб зараз на вечір дати всім їсти. Тож повибираємо. Куря. Кидай куря. А всередині ж які вони гарячі. Це треба рукавички одягати, бо коли один-два, то нічого. А коли їх багато, то тут так будуть боліти пальці. Ну, а ще сьогодні переливаю ось вино. Ну як, воно ще не вино, але не знаю, як правильно його назвати. Вибрала ось
виноград. Зараз буду цідити. І в бутель уже. Я, ну як, воно 3-2 дні постояло. Треба подивитися, скільки. Я вже бачу по винограду, по шапці, як воно. І все, вже запах той, що треба, бо коли довго постоїть, то ще може зробитися оцет. Ось. А з цієї штуки, не знаю, так не фокусується. Залишаю її, чоловік завтра, можливо, буде робити чачу. Це горілка. Ось це заливається водою, додається цукор без дріжджів. І таке виноградне виходить. От такий з мене сьогодні винороб. Це ожина, це я прибираю, треба закрити і опустити в погріб. І зараз на оцей великий бутильок також таку шлангочку, трубочку встановимо з кришкою. Це ось уже поперло, бачу, що буде вилазити, треба було більше брати. Але немає, трьохлітровий бутиль, тож так от буде. А це ось з того білого винограда, так сказати. Таке мутненьке воно, ну я думаю, воно виграється і повинно бути світле. В тому році дуже гарний колір з нього був. Мені сподобалося, як магазини. Тож зараз і сюди встановлю цю. І цукор буду додавати в декілька заходів. Там на літр соку від 50 до 200 грамів цукру. Це один раз додам, потім через тиждень. Ну коротше, буду дивитися, як там. А, все пахне цим вином. Ну що, вечір, і ми знову на город. Сонечко заховалося, але зараз там уже 7 година. Ну, у нас ота діляночка невеличка, зараз розправлюся з нею. Хочу сказати, все одно парить спекотно. Я оце вся в вині, воно ляпало, бризгало. Треба буде гарно вимиватися, не знаю, чи я позаляпало. Це підряд, поки я його там цідила. Зараз ще піду, вімкну воду на цю. На капусту нехай поливає і якусь годинку ще попрацюємо. Хочу зараз ось вирвати дині, які тут є. Вони вже такі переспівші. Ой. І оцей шматочок зараз раз-два і розправимося з ним. Так, це щось Женя повиносив кукурузу, це в нього тут свої ігри щось. Я зараз ось шлангу. Ой, буду тягнути та полити цю капусту. Можливо, щось її спасе. Не знаю, що. Я надіюся. О, зато одна гарна капуста. Агресор, не агресор. До одного місця. Коли спека, все печеться, пеклося, то нічого не буде. Так, друзі, ми справилися. Ось одна куча, вже темно, просто не видно. Друга куча і тачка наша. Ось, це вже Женя тут щось робив. Ну, це зараз віддамо цим свиням. Я їх трохи. Ну, і що, смачне було? Так. Тільки трохи на сонці настоялося. Перепечені вони, Женьок. Коротше, зараз оце забираємо і все, на цьому на городі ми справились, бо темно.